Наша команда продовжує ремонт доріг комунальної власності в наших селах, в наших громадах. Сьогодні ми знаходимося в селі Нараїв Нараївської громади. Сьогодні ми на ділянці дороги, яка з'єднає Нараїв з Курянами. Тут дві ділянки дороги ремонтуються. До мене, як депутата обласної ради, звернулися жителі Нараївської об'єднаної територіальної громади з проханням посприяти в ремонті дороги Куряни-Нараїв, яка не ремонтувалася вже більше 30 років. Будівництво дороги – це є завжди життя, і в тому житті ми повинні проявляти. І коли ми будуємо дороги, то ми будуємо майбутнє. Я і наша команда, ми за розвиток села. Оскільки ми розуміємо, що буде нормальна інфраструктура, будуть нормальні дороги, життя в селі відновиться, будуть створюватися робочі місця, буде нормальна інфраструктура, буде нормальне, комфортне життя людей на селі. І наше основне завдання – це якісні дороги. Тому що якісні дороги – це запорука успіху будь-якої громади, будь-якого села.